пропуску Паланка «Маяки удобне» офіційно відкрито. Замість багатогодинних черг – принцип єдиного вікна та 10 смуг для руху транспорту. По 5 в кожному напрямку. Старый пункт пропуска был снесен, и на его месте был построен новый пункт, но уже на расширенной территории. Сейчас мы находимся на входе в страну. Тут у нас 3 полосы для автотранспорта. Первый для автобусов, следующие 2 для автомобилей и следующие 2 после них находятся для пропуска больших грузов. Додаткові смуги та система єдиного вікна дозволить збільшити пропускну здатність пункту вдвічі – з 600 тисяч до 1 200 000 осіб на рік. На одного громадянина, який перетинає кордон, до 2 хвилин дається на його перевірку по всім базам даних. Відповідно, для прикладу, якщо це буде громадянин України або громадянин Республіки Молдова, вони не проходять біометричний контроль, і це вже буде менше часу для них. Ну, секунд, напевно, 15-20 буде для перетину кордону. А для автомобіля десь до 5 хвилин, якщо в автомобілі 4 пасажири. Територія пункту пропуску складає 2,6 гектари. На ділянці звели спільну триповерхову будівлю для молдавських та українських прикордонників з офісами, їдальню та навіть приміщенням для затриманих. Коштував проект понад 6 мільйонів євро. 4,5 з них інвестував Європейський Союз. 1 700 000 надав уряд Молдови. Цей проект – приклад, як ефективно використовувати кошти Європейського Союзу. Нам вдалося розбудувати тут сучасну євроінфраструктуру, і цей проект наближає нас до Європи. Це ефективно інвестовані фінансові засоби, в першу чергу для наших громадян, для полегшення перетину кордону. Ідея проекту з'явилася ще у 2015-му, однак роботи розпочали у жовтні минулого року. Півтора місяці тому колишній пункт Паланка «Маяки удобне» зупинив роботу. Головною ж рисою оновленого є не лише скорочення часу для перетину кордону, а й спільні системи контролю. Одна перевірка паспортів замість 2, один спільний митний догляд, одна спільна база, і для простих людей це є елементи захисту їх прав, захисту їх свобод, захисту безпеки. І одночасно це є надзвичайно ефективний захід для боротьби з контрабандою і з корупцією. Оцінити оновлений пункт пропуску встигли вже й туристи. Кажуть, оформили документи дуже швидко. Где-то полчаса занимала, а сейчас я смотрю, уже даже оперативно подошли, документы сдали. Можно ждать в машине, можно не выходить, так что для нас это большая радость. На честь різдвяних свят та відкриття оновленого пункту пропуску прикордонники вітали туристів солодкими подарунками. Проте головним сюрпризом для водіїв все ж таки стала відсутність звичних черг. Валерія Наумова та Дмитро Боровецький. Перший міський.